З метою забезпечення охорони та збереження в належному стані середовища існування, перебування, шляхів міграції живих водних біоресурсів управлінням 16 березня 2020 року видано наказ номер 26-ОД про встановлення весняно-літньої заборони на лов риби інших водних біоресурсів у господарських водних об'єктах Хмельницької області. Так, у всіх водосховищах з 1 квітня по 9 червня, у річках та їх кореневих водах з 1 квітня по 19 травня і в придаткових системах водойм – це протоки, герла, стариці, меліоративні канали, розливи водойм, які тимчасово заповнюються водою в період пісняної повені з 1 квітня по 29 червня. Також з 1 квітня по 30 червня встановлена заборона на вилов раків в період їх виношування ними ікри та їхньої першої линьки. Управлінням визначено 13 місць, де любительське рибальство дозволено з берега однією поплавковою або донною удочкою з одним гачком. З цими місцями можна ознайомитись на інтерактивній карті, яка розміщена на сайті управління, або на офіційній сторінці Facebook управління. Там повністю все позначено, місця, координати, щоб рибалки-любителі не заблукали.